Ти що, додо, хоч поніла? Як оце з бабою було? Ти де вночі була? З ким шлялась? З ким шлялась? То тим наркоманом, бандитом, да? З ким хочеш тебе шлять? Дірки, мені треба його срочно побачити. Чуєте? Він сьогодні уїжджає. Слухай, ну сиди, рот закрила. Нам така невістка, як прямо ефір, не треба. Але Ромке подобається, добрі руки дають. Тебе прошу, візьми мене з собою. Будь ласка, не буду тобі залишати. Правда. Там на каменях лежать. Будеш підходити і брати мене, коли захочеш.